Доброго дня, мої глядачі! Сьогодні ми з вами будемо пекти різнокольоровий кекс. Для цього нам необхідно стакан муки, 125 г маргарину, 3 яйця, олія, подсолнечне масло, какао-порошок, розрихлювач для тіста, розрихлитель теста, мак, цукрова пудра, сахарна пудра, кокосова стружка. Зараз ми беремо мисочку, кидаємо сюди 125 г маргарини, додаємо 3/4 стакана цукрової пудри, сахарної пудри і добре ми це розтираємо. Ми розтерли маргарин з цукровою пудрою. Зараз ми беремо мисочку, відділяємо жовтки від білків. Ми беремо домашні яєчка. Ну, якщо нема, тоді беріть в магазині. Ось. Стакан муки ми додаємо 1 чайну ложку розрихлювача для тіста. Гарно вимішуємо. І залишаємо. Далі повертаємося до маргарини з пудрою. Додаємо по одному жовточку і розтираємо. Ось ми вимішали маргарин, цукрова пудра і жовтки. Тепер поступово додаємо муку з розрихлювачем. Добавивши муку, ми добре вимішали. Тепер ми додаємо 2 столових ложки олії підсолнечного масла. І продовжуємо розмішувати. Вимішавши тісто, ми приступаємо до білків. Білки ми збиваємо в густу піну. Збили білки до густої білої пінки. Тепер ми беремо їх і акуратно вимішуємо з нашим тістом. Вимішавши тісто, ми його ділимо на 3 частини. Так собі приблизно на око поділіть. До одного тіста ми додаємо 1/4 стакана сухого маку. В друге тісто ми додаємо 1/4 стакана кокосової стружки.
жовтого кольору. І тільки жовтого. Ось. І в третю ми додаємо 2 столових ложки какао. Перепрошую, 1 ложку. Вимішуємо кожне тісто. Ось ми вимішали 3 тіста. Зараз ми беремо форму. Форму ми змащуємо маргариною. Посипаю форму також панірувальними сухарями, щоб не приставало. Ось так. Зараз ми беремо тісто з маком і викладаємо у нашу форму. Тісто рівномірно розносимо по всій формі. Ось так. Тепер в тісті робимо таку ямку. І в цю ямку ми тепер будемо класти тісто з какао. В ямку ми викладаємо тісто з какао. Коли ми виклали тісто з какао, ми також в ньому робимо таку ямочку. І в нього викладаємо тісто з кокосом. Тісто з кокосом ми викладаємо також в ту ямочку. Ми повикладали 3 кольори тіста. Тепер ми все це ставимо в духовку, розігріту до 200-210 градусів на 40-45 хвилин. Зрізаємо, подивимося, який у нас вийшов всередині. Ось такий вийшов різнокольоровий кекс. Я думаю, що він дуже смачний. Зараз будемо пробувати. Кексик готовий. Дякую за увагу. Дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал.